є перебіг майже уже 3 років з часу ухвалення Хартії про партнерство заради інформаційних прав і свобод та захисту суспільної моралі, так називається цей документ, який був підписаний у березні 2009 року, підписаний Кабінетом міністрів, Національною експертною комісією України з питань захисту суспільної моралі, Національною радою з питань телебачення і радіомовлення та 9 провідними телеканалами України. Держава не може на себе брати функції цензури, втручатися у редакційну політику, у приватне життя людей, тому не може контролювати поведінку людини, коли мова йде про етичні стандарти, так? Її побутове життя, реалізуючи функцію захисту суспільної моралі, яку має виконувати кожна сучасна держава, я в цьому, як вчений, переконаний, в інформаційну епоху кожна держава змушена буде виконувати функції, пов'язані з захистом суспільної моралі. Так от, реалізуючи цю функцію, держава обмежується убезпеченням суспільства і суспільної моралі, як морального імперативу добра, від тих негативних речей, які я щойно назвав, які зафіксовані в статті 2 закону про захист моралі, які виписані там всі в стовпчику. Пропаганда війни, національної і релігійної ворожнечі і все інше, що було оголошено раніше. Тому, скажімо так, ми живемо в інформаційну епоху, і інформація про нас накопичується уже незалежно від нашої волі. Інформаційне суспільство є об'єктивна реальність. І вже всі можуть знати все про всіх. Тому морально-етичні вимоги суспільного життя, як про це говорить видатний японець Френсіс Фукуяма, ну, японець чи американець, це вже люди зараз мешкають де хочуть, громадянин інформаційного суспільства, скажімо, морально-етичні засади стають об'єктивною умовою виживання сучасного суспільства.